майстер-класи та червона доріжка. Це про книжкову країну. І наживо звідти з нами моя колега Валерія Глущенко. Леро, вітаю. Розкажи нам, яка атмосфера панує на ярмарку. Смачного. Вітаю, колегу. Зараз ми знаходимося на другому книжковому фестивалі під назвою «Книжкова країна». Тут зібралась купа людей. Це просто ідеальний простір для тих, хто любить читати. Як на мене, навіть у повітрі я відчуваю запах нових друкованих книжок, тому що тут зібралось чимало друкованих видавництв, в яких є книги різного жанру. А також тут, окрім цього, є представлена нова анімована книга, яка у вигляді мультику. Також, окрім цього, відвідувачі можуть відвідати багато купа нових локацій. Також тут є для самих маленьких локацій. Ще, окрім цього, тут є червона доріжка, аби відчути себе героєм твору. Фестивалі і взагалі всі книжкові події для нас і взагалі для українців дуже важливі. Росія зараз намагається активно знищити все українське, і культура, як ми помітили, під прицілом. У травні була зруйнована одна з українських найбільших друкарень, і тому дуже важливо показувати і світу, і, зокрема, нашим усім українцям про те, що книжки читають, книжки створюють, і в часи війни в тому числі. Ви можете прийти з друзями, родиною, пограти в настільні ігри протягом всіх 4 днів. Великих 4 намети для різного віку настільні ігри. Всі 4 дні ви можете в майстер-класах брати участь. В гуртках з робототехніки можете, що ще такого цікавенького, переглядати точно книжки, сидіти на пуфах, просто читати, зловити автора, з ним сфотографуватися. Попри те, що сьогодні самої ночі лунають звуки сирени та працюють сили ППО, тут все одно зібралось сотні людей, аби показати, як сильно важливо зберегти українську ідентичність та підтримувати українські книжки. Я наголошую на тому, що бути в цьому просторі безпечно, адже тут є безліч укриттів, і організатори слідкують за безпекою кожного. Також хочу наголосити, що книжкова країна триватиме ще 4 дні. Вхід безкоштовний, студія – це все. Дякую, колего, за роботу, за інформацію. Це була Валерія Глущенко з книжкового ярмарку, що відбувається у столиці.